Історія. Так, яка історія вишивання? Дружина мені вишила. А давно? Так, вже давно. Вже років 3, може й 4. Це для вас така і ностальгія, і пам'ять. Як часто вдягаєте вишивання? Ну, на свята, на релігійні, на такі наші українські свята, на якесь свято в родині. Тоже. Ну так, вдягається, це урочиста рубашка, не для кожного дня.